Волинський обласний центр зайнятості працює над тим, аби кожен громадянин мав достойну роботу з гідною заробітною платою. Один із пріоритетних напрямків – працевлаштування учасників АТО та осіб з інвалідністю. Адже саме ці люди потребують особливої уваги та підтримки. Директор Волинського обласного центру зайнятості Раїса Кучмук зазначила, що чимало волинян, щоб зорієнтуватись і знайти роботу, звертаються за допомогою саме до центрів зайнятості. Середня тривалість перебування на обліку безробітних – 147 днів. На сьогодні актуальними залишаються понад 2000 вакансій. Вже в цьому році звернулося таких пошукачів – 36 тисяч. Безробітних на дату, от на сьогодні є, 7716 осіб. За цей період працевлаштувались за допомогою, за сприяння центру зайнятості 6400 безробітних і стільки ж незайнятих громадян, тобто які не дійшли до набуття статусу безробітного. Працевлаштуванню учасників АТО приділяють особливу увагу. На цей час до структури звернулися 1843 демобілізованих учасників АТО. Центр зайнятості працевлаштував майже 240 учасників бойових дій. До того ж, 68 оволоділи новою професією чи перекваліфікувалися. Для захисників держави надають додаткові гарантії у сприянні в працевлаштуванні. Насамперед, це для роботодавців, які мають чисельність працівників понад 20 штатних одиниць, встановлюється 5% квота для працевлаштування цих 8 категорій соціально вразливих верств населення. Роботодавці самостійно розраховують 5% квоту і відповідальності як такої за дотримання чи недотримання квоти немає. Однак, якщо роботодавець впродовж року відмовиться, необґрунтовано відмовиться від працевлаштування квотної категорії населення, в тому числі учасника бойових дій, на роботодавця накладається штраф у розмірі 2 мінімальних заробітних плат. На даний час це становить 2900 гривень. З 1 грудня збільшується мінімальний розмір заробітної плати і, відповідно, штраф буде становити 3200 гривень. Не меншої уваги потребують і особи з інвалідністю. У січні-липні 2016-го до обласної служби зайнятості за сприянням у працевлаштуванні звернулося 1430 осіб. Натомість від роботодавців надійшло лише 233 вакансії, на які можуть бути працевлаштовані люди з особливими потребами.